Ніч штурму. Такою назвою закарбувалася в пам'яті багатьох українців ніч з 10 на 11 грудня 2013 року. Тоді тисячі киян з усіх куточків столиці кинулися на захист Майдану, який силовики намагалися зачистити. Тієї ночі дзвонар Михайлівського Золотоверху протягом 4 годин бив на сполох, скликаючи громадян на допомогу. Через 2 роки після тих подій зі дзвонарями і учасниками протистоянь поговорила Ольга Скотникова. Як і 2 роки тому, дзвони Михайлівського Золотоверхого звучать кожні півгодини. Дзвонарі згадують, як тієї ночі 4 години будили Києва, скликали на допомогу. Це був перший штурм Майдану. 1000 років не було набату практично тут. Це був перший набат під час тих подій, які вже були, коли монголо-татари нападали. Ну, тут тепер не монголо-татари, а вже брат на брата йшов. Київській площі на екрані хроніка тієї ночі Іван Сидір першим вдарив на бат. Сьогодні він уже священик. Згадує, як тоді йому дзвонили навіть із-за кордону. Просили скликати людей, щоб захистити тих, кого Беркут гнав з Майдану. Відповідальність за те, що відбувається в державі, лежить на кожному. І цей дзвін покликаний і пробудити в людей надію, віру про те, що все-таки в Україні буде все гаразд. А особливо це вже моє особисте побажання, щоб цей дзвін почули наші керівники, в чиїх руках є це стерно корабля, який називається «Україна». З костюльної потекла чорна ікра, так кажуть очевидці подій 11 грудня, пороб беркутівців у чорних шоломах. Людей наздоганяли і жорстоко били. Беркут до стели догнав і до проспілки догнав. Уже нам не було куди діватися, ми сюди тікали. Ну, тут нас, як кажуть, прийняли дуже приємно. От. Ну, і чай давали, і ліки давали, і все давали. Богдан і Ганна прийшли на Михайлівську площу вже зі своїм малюком. 2 роки тому вони познайомились на Майдані. Ніч вже була, ніякого сну не було. Була координація всіх чоловіків і хлопців, знайомих, щоб вони їхали терміново і допомагали. Страшно було, дуже страшно. Було важко, багато чого потім десь, може, і лякало, і викликали якісь вже сумніви, але не такі сумніви, які могли примусити щось змінитися, вже звідти піти. Тоді за стінами Михайлівського Золотоверхого знайшли притулок поранені. У монастирі відкрили шпиталь, де робили складні операції і рятували життя. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.